Закрити небо над Харковом – завдання, яке вирішити наразі майже неможливо. Російський Бєлгород дуже близько, ракети звідти долітають до українського міста за лічені хвилини. Інша річ – дрони. Наш наступний сюжет про тих, хто називає себе ловцями шахедів. Із бійцями 5-ї Слобоженської бригади Нацгвардії, які щодня і щоночі стоять на варті неба над Харковом, вийшла на полювання Світлана Шикара. На їхніх шевронах напис «Хантер» і цифри. 50 патронів у нас БК і 12,7 калібр патронів, пуля. Бойовий розрахунок із трьох військовиків. У мирному житті вони були машиністом електровозу, кухарем і тренером з кікбоксингу. Тепер вони «Хантери», мисливці за шахедами. Чергують цілодобово, щоби за сигналом тривоги одразу виїхати на зустріч ворожому дрону. Вже тут, на позиції, підготовка до бою у мобільно-вогневої групи займає не більше 5 хвилин. На борту великокаліберний кулемет ДШК. Кулемет готовий до стрільби. Дзищання ворожої пташки бійці чують уже за 3 кілометри. І одразу шукають дрон очима за допомогою тепловізора. Наводимо тепловізором на звук, де виявляємо звук. Наводимо ціль, мушка, тепловізор є. Якщо в днівний час ми можемо механічно цілитися. Є електрична, як тепловізор, приціл. І по планшету виявляємо шахіда. Тепловізор його добре видно? Так, да, як птичка летить, може птичку тут побачити, щоб не спутати. Тільки що від птички він більший. Водночас інший боєць намагається схопити ціль у небі потужним лазерним променем. Це лазерний прожектор, який один з членів екіпажу допомагає кулеметчику, підсвічує для виявлення шахеда. На звук, з якої сторони летить шахед, в сторону звука ми наводимо лазер, виявляємо шахед, в небі шахеда лазером. Де вже потім кулеметчик в сторону лазера бачить, наводить приціл, по лазеру може побачити як шахеда, так, виявити в тепловізор його. Прожектор б'є у темне небо на відстань до 2 кілометрів. Та побачити ворожий безпілотник не так уже й легко. Росіяни постійно вдосконалюють свою техніку, намагаючись зробити її невловимою. За рік їх перефарбували в чорний цвіт. Раніше вони були білі, зараз вони чорні, щоб їх було хуже видно. Почали ускорятися і виключати двигуни, коли залітають вже в самий город, і щоб ми їх не чули. А так, в принципі, зараз кажуть, що будуть ще швидше робити, що вони будуть літати около 60 кілометрів, 600 кілометрів в час. Зараз їхня скорість достигає до 300, а буде 600. Раніше він літав просто, а зараз на дно ставлять пластину, щоб по ньому таку метал, щоб по ньому, коли знизу стріляєш, не так було легко збити. Щоб збити ворожий об'єкт, підрозділ має лише кілька секунд. Секунд где-то 15 ми от працюємо йому в нього і в догонку. Секунд 15 вистачає. Більше вже не то часу. От 15 секунд ми можемо від нього по ньому поработати. З чого все, що у нас є? Автомати, ДШК, у кого браунінги. Якщо влучити не вдалося, група передає по рації координати наступному екіпажу. Бійці кажуть, траєкторія руху шахедів постійно змінюється. Вони маневрені, летять низько, намагаються заплутати українські ППО. Ну, вони зараз вибирають такі траєкторії тут під над ліс, під над річками літять, де ми не можемо туди заїхати машинами. І вони вибирають траєкторію. Якщо раніше вони теж також літіли від точки А до точки Я рівно, то зараз вони вже міняють координати, вони поворачують то в одну сторону, то в другу, кружляють, роблять круги, спеціально нас путають, то ми туди їдемо, ми за ними ганяємося. І вони вибирають траєкторію, до де не можна під'їхати. Ліс, річки. Стріляти над містом не можна, щоб уламки не впали на житлові будинки. Тож БПЛА, які переважно летять з російського Бєлгорода, ловці за шахедами зустрічають за містом. Полюють і за розвідувальними дронами, які нині деталі частіше потрапляють у небо над Харковом. Такі безпілотники, як «Орлан», вони вище піднімаються, ніж висота шахіда розвідувальних дронів. Більше 2 кілометри. Ну, ми можемо чути, а наша зброя просто не достане
уразити його. У мобільно-вогневих груп немає суперництва. Хто збив більше, а хто менше. Ті, кому вдалося приземлити ворожу пташку, охоче діляться досвідом з іншими бійцями. Як саме цілилися і як стріляли. Кажуть, прикро, що не можуть нічого вдіяти проти ворожих ракет С-300, які летять швидше, а збити їх важче. Ну, у нас С-300 дуже тяжко збити, як би, і час польоту. Тобто, її тяжко зафіксувати радару, і тяжко нашому ПВО. І так же саме нам. Та ж минуту. Та воїни роблять усе можливе і неможливе, бо за спиною рідне місто, небо над яким вони щоночі закривають від ворожих дронів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».